Учні Херсонської загальноосвітньої школи номер 13 зустрілися із воїнами АТО, які брали участь у боях під Дебальцево. Подробиці знає Аліна Мокляк. На фасаді 13-ї школи – пам'ятна дошка колишнього учня навчального закладу Андрія Брауха. Він – один із 7 героїв Херсонщини, які загинули у боях під Дебальцево. Загинув він 12 лютого 2015 року. І саме в нашій школі, як пам'ять про тих всіх хлопців, які загинули під час цих подій, і вирішили провести такий захід, на який прийшли побратими Андрія, прийшли ті, хто його пам'ятав, і пам'ятав не тільки його, а всіх хлопців, які там поклали своє життя. Учні разом з військовими переглянули фільм про бої під Дебальцевим. Семикласниця Олена Гілевич поділилась з нами своїми враженнями від заходу. У нашій школі кожного року проводять пам'ять Андрію Брауху, бо це ученик нашої 13-ї школи. Діти готуються, всі. Воїнам АТО ми також збираємо кошти, речі, щоб завжди пам'ятали, не забували, бо це наші захисники України. Ростислав Сокоревич розповів присутнім, що поїхав до Дебальцевого у складі 30-ї окремої бригади. Він командував гранатометним взводом. У складі роти нас було введено в Дебальцево. Це вже було у лютому 2015 року. І деякий час, ну, так виходить, що ми були як усилення в Дебальцево. Ми в Дебальцево 2 дні були, потім під Дебальцево. Десь 1,5 тижні ми там тримали оборону. Аліна Мокляк, Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон.